Треба, треба ключ, ключ мені односи. На. Все, Олег, все, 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 більше не того не їде. Бо там до неї одчатку, потрі. Алло, шахтер, блядь. Помогай. Іди, іди, Володя, помагай їм. Що ти хочеш? О, хорош, хорош! Хорош? Да? Так, тут треба перелазити в одну сторону. Там треба було ми. А там ти чи? Давай снимай, ще раз снимай, вот туда снимай, все снимай. Все у нас хорошо, как пишут. Лучше всех.